Старий цирк у Бердичеві знаходився там, у дворі сучасної будівлі «Укртелекому», на колишній вулиці Махнівській напроти театральної площі. Він був збудований із ялинових та соснових дощок, які кріпилися до стовпів за допомогою дрочаних цвяхів. Цирк міг працювати навіть у холодну пору року. Але йому судилася дуже коротка і трагічна доля. На честь нового 1883 року у Бердичеві проходили гастролі цирку італійських артистів братів Фероні. Ймовірно, це була одна з перших вистав, оскільки будівництво приміщення було завершено десь у грудні 82-го. Але власник цирку відкрив його з грубими порушеннями правил пожежної безпеки. Запасних виходів не було, а усі двері відчинялися всередину. Під час вистави «Страшний суд», яка розпочалася о 10-й годині вечора 1 січня, у цирку сталася пожежа. Існує кілька версій її причини. За однією, вогонь поширився із комірчини одного з ламповиків. За іншою – з гардеробної артистки Рудольфи, яка ненароком перекинула горщик з тліючим вугіллям. Ще за однією – через необережність молодшого ламповика, який чистив лампу для директора цирку Фероні і перекинув її на полицю, залиту газом. Найпоширеніша версія, яка була поміщена у місцевій пресі, говорила про те, що з рук демона на коні упав факел і потрапив прямо у діжку, де знаходився газ для 170 ламп на один вечір. Спалахнуло величезне полум'я. Серед відвідувачів і трупи виникла паніка. Усі кинулись до центральних дверей, оскільки двоє бокових були зачинені за розпорядженням адміністратора. Ті, що були забиті цвяхами, вдалося відкрити, але у тісняві люди самі заблокували вихід. Вогонь поширювався надто швидко. Дерев'яні стіни, сіно у стайні, солома для утеплення на горищі тільки підсилили його руйнівну дію. За 15 хвилин пожежа повністю знищила приміщення. За спогадами очевидців, той січневий день видався на лихо зовсім не зимовим. Стояв густий туман. Він і зашкодив пожежним на каланчі, яка знаходилась ось тут, на відстані усього однієї версти, вчасно розгледіти дим. Трагедія у цирку забрала життя 301 людини. Серед них були 21 дитина і 14 іноземних підданих. На старому міському кладовищі стоїть пам'ятник невпізнаним жертвам пожежі. Його було збудовано на кошти пожертв місцевих мешканців. Одразу після трагедії було створено комітет суспільної допомоги постраждалим, який засідав у приміщенні громадського зібрання щодня до 14 січня. Під його егідою проводилась велика робота по опізнанню тіл загиблих та їх поховання, надання допомоги постраждалим та їх лікування. Розмір фінансової допомоги коливався від 4 до 25 рублів. Її надавали сім'ям загиблих, тим, хто внаслідок каліцтва втратив роботу та трупі цирку. Адже вона у кількості 27 чоловік втратила абсолютно усе своє майно і за кошти комітету була відправлена залізницею на батьківщину. Чутка про трагедію поширилась усією країною. Імператор Олександр III виділив сім'ям загиблих 4 тисячі рублів. На місці катастрофи зробили огорожу. Пізніше майже поруч було збудовано лікарню «Червоний хрест». Подробиці Бердичівської пожежі з'явилися у столичній пресі уже за кілька днів. Ця трагедія знайшла відображення і у творчості російського письменника Чехова. 12 січня 1883 року разом зі своїми оповіданнями Антон Павлович надіслав тему для малюнка про пожежу у Бердичеві редактору гумористичного журналу «Осколки» Миколі Лейкіну. Лейкін спочатку планував використати тему в черговому номері, однак 3 лютого відписав: «Мої художники не знайшли, як малювати на цю тему. Порфир'я впробував було, але зіпсував. А тепер малювати на цю тему вже пізно». У листі від 8 лютого Лейкін знову повернувся до теми. «Я гадаю, малюнок може долежати до нової пожежі».